Андрієвський Юрій, директор компанії «Креатива Громад» Кременчук. Будь ласка, що удосконалено, що є цей капсулі, що змінилося за останній час, що можна вжити? Зараз виробництво першої капсули, вона дійсно вже обрала новий вигляд. Вона досконаліша, ми доробили, допрацювали. Я вже казав, вона стала більше, в неї більший розмір. Перепрошую, дивіться, будь ласка, так, тому що люди... Добавилось декілька опцій. Це ми прислухались до побажань військових лікарів, які замовили зараз. Медичні сили України замовили вже кілька капсул, замовили військові шпиталі Львівської області, Київський центральний шпиталь. Ми прислухались до них, додали шлюз для можливості проводити інтубування хворих капсулів. Потім ми застосували вже 3D-принтери і почали друкувати 3D-принтери наші пластикові такі заглушки, які прикривають вже рукавиці. Вже можна капсули використовувати без рукавиць, їх можна зняти і заглушками зберегти герметичність цього боксу. Добавились шлюзи для можливості подати хворому в разі необхідності води. Це побажання було начальника Кременчуцької станції, коли перевозили інфекційно хворого лікаря Кременчука в Полтаву. І була потреба дати води, і прийшлося цю капсулу розкривати. То ми додали цей шлюз. Ми додали кнопку виклику лікаря, тому що теж вважається необхідно на боксах іноземного виробництва, така опція є. І тим самим ми значно зробили ефективніше, функціональніше. Сьогодні ми розробили декілька варіантів, декілька модифікацій. Це для військових лікарів капсула. Вона простіша, вона виконує свій функціонал, вона ефективна. Там всього лише дві рукавиці будуть, буде бокс для інтубування. І більш вона прозора, тобто вона виконана майже вся із прозорого матеріалу. Вони побажали, що так їм краще. Це перша модифікація. Друга, це ми вже бажаємо для сьогодні лікарці наші, яку ми зараз привезли сюди. І третій, це преміум-клас, я називаю, це комплектність буде вже з портативним апаратом штучної вентиляції легень і монітором пацієнта. Якщо буде така потреба комплектувати таким обладнанням, вона буде. Але ж ціна буде значно більша.